Із 1 листопада на цілий місяць на дистанційку. Причиною такого рішення є погіршення епідеміологічної ситуації загалом у Первомайську та у школах міста. Діти хворіють, і щоб розірвати ланцюг хвороби, треба дистанціюватися, кажуть медики. За останній тиждень у нас було зафіксовано 212 осіб хворих на ковід, із них 36 осіб – це були діти, що становить 17%. Тому на засіданні комісії ТБНС було прийнято спільне таке рішення перевести наших школярів на дистанційне навчання протягом одного місяця. Онлайн-режим – вимушена і неприємна міра, констатують в управлінні освіти. Та вплинути на ситуацію поки не в силах. Діти хворіють, а відсоток вакцинації педагогів і наявність підтверджуючих документів про щеплення не відповідає вимогам постанови Кабміну 1236. Із 18 навчальних закладів педагоги 8 ще досі не мають 100% щеплення. На сьогоднішній день ще 61 педагог закладів загальної середньої освіти не має другої вакцини. Звичайно, ближчим часом, я думаю, ці люди отримають вакцину, але на сьогоднішній день лише 3 заклади мають повну вакцину, я маю на увазі 2 вакцини. Тому про навчання дітей в офлайн-режимі для 5-11 класів, звичайно, сьогодні мова не може йти. Продовжити дітям канікули означає відстати від програми та зірвати заплановане ЗНО старшокласникам. Тож рішення про дистанційку, як для старших, так і для початкових класів, кажуть в управлінні, на даний момент правильне і зважене. Тож медики констатують пік захворювання на середину листопада. Для того, щоб хоча б трохи розірвати ось цей ланцюжок захворювання наших дітей, я думаю, що, напевно, прийнято правильне рішення. Тому на сьогоднішній день оголошено дистанційне навчання з 1 листопада по 1 грудня. Спростовують інформацію в управлінні і щодо того, що дистанційку введено буцімто через відсутність опалення. Проблеми з постачанням газу, кажуть, були. Втім, сьогодні вони вже позаду, і головний постачальник «Нафтогаз України» готовий забезпечити теплом. З понеділка у нас підключені заклади освіти, а я маю на увазі дошкільні заклади в першу чергу, до опалення. На сьогоднішній день немає опалення в 2 дошкільних закладах, де постачає тепло комунсервіс тепло. Ця організація так само завершує, як вони нас повідомляють, переговорні процедури з «Нафтогазом». Сподіваємося, що у ближчий час ці заклади також отримують тепло. Як тільки температура повітря понизиться, в школах міста почнуть опалення. А до офлайн-роботи освітяни обіцяють повернутися за умови покращення ситуації. Можливо, це буде і раніше окресленого терміну вимушеної онлайн-роботи. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».